Дане відео присвячене покриванню незаконних виробництв в селищі Клавдіво працівниками Клавдівської селищної ради. Та яким саме чином пов'язаний Семкіо Богдан Іванович з Клавдівською пекарнею? Семкіо Богдана Івановича ви дуже добре знаєте з наших відеороликів, саме про його роботу. Точніше, про її відсутність. Він нарешті вирішив звільнитися з Клавдівської селищної ради саме після того, як стало відомо, що депутати вирішили скоротити його посаду саме по причині невиправданих надій. І він вирішив не псувати свою трудову історію та піти, як то кажуть, з висловом «Це не ви мене звільнили, а я сам від вас іду». Але ще в минулому році нам кинувся в очі під час вивчення декларації Семкіо Богдана Івановича цех, яким володіє його дружина Семкіо Валентина та орендована ділянка у Клавдівської селищної ради. Одразу ми цьому не придали ніякої уваги, але зі сплином часу ми вирішили розібратися, що це саме за цех і що це за ділянка. Дізнавшись на Юконтролі, що Семкіо Валентина є співвласницею споживчого товариства «Бородянка Продукт» та володіє 50% даного товариства, що спеціалізується на виробництві мучних виробів, що з 2008 року знаходиться в стадії ліквідації, що прямо забороняє здійснювати будь-яку діяльність та фінансові операції. Дане підприємство зареєстроване в СМТ Клавдієво по вулиці Радянська, 30, що і є територією пекарні. Також для повної інформації ми подали запит, за яким нам одразу стало зрозуміло, яким цехом володіє та яку ділянку орендує Семківа Валентина. Нам дали коментар, що цей цех працює зараз щонайменше з квітня 2019 року та виробляє хлібобуличні вироби. Чесно, можна поїхати до пекарні, там вже печуть хліб. Ну там такі зараз хороші вже, бо там наші дівчата іноді підробляли. Як треба буде, ну, терміново по-павськи, коли такий таке все. Зі слів свідка виходить, що дане підприємство приймало без ніяких документів на короткострокову роботу людей, не маючих ні медичних книжок та ніяких трудових договорів. Ми вирішили перевірити дану інформацію та спробували купити хліб, вироблений саме цією пекарнею. Здравствуйте. Ми щодо купували Клавдівський хліб, ми просто будемо відкривати магазин. Хотіли запитати, як можна по поставкам поговорити з ним, тому що ми на пекарні їздили, там нікого не було. Якщо можна дізнатися, може, юридичну особу чи ще щось? Ой, магазин буде у Мироцькому, і ми планували ще в Берестянці. Я перезвоню хазяїну, все, що мені важить. Може, він вам буде важити. Ну, ви можете прямо на пекарню їздити самим? Ні, ну, ми можемо самі, по-перше. І просто хотіли взагалі подивитися, ну там, чи прайс, там, узнати, якби, як побізналу роботи, там, всі діла. Тоді вам на пекарню треба. А на пекарні там є ж, да? Тобто, а там побізналу можна роботи, якби, ну там, все нормально? Ні, мені хазяїн возить. І це мій хазяїн, ось і борщі розкі, ковбаси возить, і що мені возить. Ага. А так я не знаю, може на пекарні може дешевше було, просто може було б, я не знаю. А, це він перепокупає колись? Ні, ну він там теж бере, на магазини був. Угу. Типа, ну, і от пекарні. А може вам як саме їм наче туди, де може їде? Ну це вам туди желательно піти. Да вчора приїжджали там, чи світа не було, бо їх там не було. Ну було закрито, коротше. Ну, в часов 12. Так вони роблять і з 4 часов вечора. Там людей нема нікого. Пекарні тільки ночі робить. А, і з 4 чи з 5 до утра. Час опять спокійно їдьте, вони ж печуть. А може ви знаєте, як називається ця фірма, що ми, може, телефон зараз подивилися, може там скинути? Ні, я не поділюся, до мене зв'язують, мені хазяїн возить. Ага, я зрозумів. У мене телефона пекарні нема, я не зв'язують. Ви 5 часов під'їдьте, вони там усі. Скати вони там є, так? Ну так, вони за 4 приходять, вечір, вони ніч печуть. Я поділ. Добре. 4 утра вони є, а 4 після дверей вони спрять. Я зрозумів, добре. Спасибо. Я вирішив приїхати пізно ввечері, як нам і сказали, для того, щоб запевнитися, що дане підприємство працює. Запевнившись у достовірності роботи виробництва, я вирішив завітати до селищної ради, щоб запитати у її очільника, чи знає він назву фірми, що здійснює там господарську діяльність.
Чи знаєте ви назву підприємства, яке там знаходиться і здійснює свою діяльність? Значить, у вашому зверненні, коли юрист звернулася до нього, там назва не була озвучена? Там нема назви ніякої. Як це там? Ну, ми зверталися просто, ми звернулися лише за хто там знаходиться, саме договір оренди. Так це, звісно, це Семків. Так я знаю. Ні, так почекайте. Не Семків, а Семків, Семків вона. Ну, фамілія Семків, ну, це зрозуміло, Семків, це, так, я не за це кажу. Я маю на увазі, що вона ж не юридична особа. Ну, а підприємець, наскільки я розумію, ну... У них, ще раз кажу, що вони не мають права виготовляти хліб. У неї нема. На Засемківу не числиться ні підприємства, ні приватного підприємства, оскільки це відкрита інформація. На ній немає ні одного ні приватного підприємства, ні товки, ні спілки якоїсь чи ще щось, яка б саме займалася виготовленням хлібобуличних виробів. Зараз там робота постійно відбувається. Нами зафіксовувати, що відбувається збут, робота, і підприємець навіть відмовився сказати свою назву. Хоча кожне підприємство навіть на своїх хвіртках та заборах вивішує, що знаходиться таке підприємство. Там підприємець, так, то займається тут навіть відмовляються. Ну, от я запитую вас як голова, чи знаєте ви? Я запрошую тоді цього підприємця на співбесіду з тобою і при моїй присутності. Да, за мною треба, ми вже не спілкувалися. Я запитую вас, чи знаєте ви, що там за підприємець здійснює за діяльність? Не знаю, не їздив. Коли ми тільки забрали техніку, яка там була на тій території, перевезли до селищної ради і трактор, і екскаватор. Все. Які були на території цього підприємства. Ну, скільки це комунальна власність? Земля це селищної ради. Так. Така відповідь була передбачувана, оскільки Михайло Тимофійович і привів Семківа Богдана Івановича на посаду заступника. І весь час його перебування дуже турбувався, щоб, незважаючи ні на що, Семків Богдан Іванович завжди був при ньому. Навіть нехтуючи закон про державну службу, а саме граничний вік. Про дане порушення ви можете переглянути відео, ссылку на яке я залишу в коментарях під відео. Але ж зараз не про це. Користуючись нагодою, ми вирішили завітати до Семківа Богдана Івановича. На той час він відробляв свої останні дні, щоб запитати, як так склалося, що підприємство працює, попри ліквідацію юридичної особи його дружини. Які відношення ви маєте до пекарні, яка знаходиться на вулиці Радянська, 30? Ну, дружина. Займає, тобто вона працює? Пекарня? Так. Ну, вона не працює в пекарні, ну... Ні, пекарня працює. Пекарня, так. А яка юридична особа, оскільки не зафіксовано за вашою дружиною та за Василенком, її співпідприємцем, співвласником, не зареєстровано ніякої юридичної особи, крім Бородянка продукт? Так, ми здали в оренду. Тобто ви здаєте в оренду? Так. А що там за юридична особа знаходиться, оскільки вони працюють, але не дають квитанції під час продажу хлібу? Угу. Тобто немає юридичної особи, яка там знаходиться. Що там за юридична особа знаходиться? Значить, ну це треба до них звернутися. В оренду хто здає? Дружина. Дружина. Ну, так. Я б хотів би з дружиною поспілкуватися. Ну, з дружиною ви говорити не будете. Не буду? Ні. Чому? Цей, я вам дам контакт людини, яка працює, відповідає, керівник цієї фірми. Тобто там фірма є? Так. Просто давайте так, ви кажете, що здається в оренду. А чому ж тоді немає ні ФОПа, ні товки, нічого, щоб посвідчувало те, що ваша дружина офіційно отримує прибуток від орендної діяльності? Ми зовсім недавно здали в оренду, тому ще не встигли оформити. Тобто пекарня працює скільки? Ну, там лічені місяці. Лічені місяці? Так. І в оренду, але не маючи ні кведів, ніякого права отримувати прибуток відповідно цієї діяльності. Як так склалося? Ще раз кажу, прибуток отримує виконавець той, який проводить... Я говорю за оренду, чи ви її безоплатно здаєте? Ми поки здали, тому що вони зробили ремонт, і ми поки здали абсолютно безоплатно. Поки ці кошти, які вони тратили на ремонт, вийдуть, тоді буде заключатися угода на оренду цього приміщення. А як ви фіксували саме... Я розумію. Я скажу, договір. Як значить, вони нам представлять документи, які вони кошти затратили на ремонт. От і ні, договір. Ну, ви ж здаєте, ви кажете, в оренду. Ви здаєте його на усному домовленості? На усному. Вони роблять ремонт. Так вони ж працюють, вони вже продають хліб. Так, да, вони зробили вже ремонт.
Значить, вони зробили ремонт, зараз приступили до роботи. Після цього ми заключаємо договір, напевно, із нового року. І тоді вже будуть платити. І... Тобто у вас якогось фактично підтвердження, що ви здаєте в оренду, а не те, що ви там дійсно виробляєте хліб, немає? Абсолютно. А як це так? Так. Ну так це ж незаконно. Що незаконно? Ну саме здійснювати діяльність. Так. Без ніяких документів. Діяльність здійснює. У нас є документи, у нас є право власності у дружини. Це, при чому тут це? Так. Я кажу за діяльність підприємства. Значить, діяльність підприємства, то будете питати оцієї людини, яка... Так ви вже здійснюєте підприємницьку діяльність на усних домовленостях, тобто ви покриваєте свої прибутки. Там ще прибутків нема. Ну як це можна зрозуміти, ви що їх немає? Хліб мене? Продається. Хліб ми віддали людям, які займаються... виробництвом хліба. Ну можна потрапити на ваш цех? Це із переговорити із цією людиною. Ну у вас ж немає ніякого договору, якому щось прописано. Тобто фактично ви власники можете робити все, що завгодно. Тобто ми як громадська організація можемо потрапити на цех, подивитися, що здійснюється на цій діяльності. Значить, ви переговорите із... Відповідно Конституції України, до того, що кожен громадянин має право потребувати Олексієм, документи. І він вам назначить час, щоб можна було туди потрапити. Все. А з вами? А зі мною чого? Ну це ж ваша спільна з дружиною власність. Да? Ні, це не моя спільна, ну, це дружини і Василенка. Дружини. Да. Ні, значить, цех дружини. Цех дружини. Так. А земля взагалі не власність. Вона земля в оренді. Земля в оренді, так. Да. Земля в оренді. Значить, звертайтесь до Олексія, всі питання. Але ж договору немає. Хто всі... може посвідчити, що це дійсно було пару місяців? Це може посвідчити ця людина, яка сьогодні... І ваші працює. Слова, так? Да? Да. Тобто ви можете їй позвонити, вона просто ровно те ж саме скаже, що ви мені сказали. Да. Ви ж підтвердили те, що ви їй позвоните і попередите. Ще які питання? Правильно. Так. Мені просто цікаво, чи, можете, як вам не соромно? Ви можете зараз попередити. Як вам не соромно здійснювати діяльність і не сплачувати податки? Ви не почули мене. На припиненому діяльності. Ви ще раз не почули мене. Я почув. Я сказав, але я не почув юридичного підтвердження, значить, того, що ви здаєте його в оренду. Юридичне підтвердження буде з 1 січня 2020 року. Юридичне підтвердження. Там буде написано чітко, ясно, скільки вони витратили грошей на ремонт. Наскільки буде орендна плата і скільки буде часу, допустимо, без орендної плати давати. Скільки вони вже працюють? Ну, я знаю, працюють скільки? Місяців, два. Виходить так, що якщо ти працівник місцевого самоврядування, то можна просто нехтувати законодавство, оскільки воно повністю забороняє здійснення будь-якої діяльності без договору оренди та без дозвільних документів саме на заняття такою господарською діяльністю, як виготовлення хлібобуличних виробів. По-іншому, я не знаю, як зрозуміти слова Семківа Богдана Івановича та чому дане підприємство виробляє і продає свою продукцію. Скористуємося можливістю та зателефонуємо по номеру, який нам надав Семків Богдан Іванович, а саме власнику даного підприємства з його слів, та дізнаємось, чи є в них всі документи, щоб займатися такою діяльністю. Алло? Алло, доброго дня. Добрий. Олексій, так? Ми СМІ. Ми СМІ і також ще общественна організація, яка має право це все робити. Да, нам государство дало таке право. На основі якого закону? Про общественні організації. І про доступ до публічної інформації. Ми маємо право це у вас, потребувати у вас документи на законність вашого перебою. Так у вас нету, какой сайт? Так скажите ваш сайт, ваши документы, скажите, как называется ваша организация, чтобы мы пробили. Идите, посмотрите, вся публичная информация вам будет предоставлена. Ну, подождите, как называется ваша организация, вы говорите? Ну, если вы все знаете, должны знать. Мы не знаем, вот именно. Мы знаем, что там называлась организация «Бородянка Продукт». Но она уже свою деятельность остановила, она в стадии ликвидации. А вашего юрлица нам неизвестно. Я запишу ваш телефон, ориентировочно в понедельник я буду в Клавдио, я вас навью. Хорошо, спасибо. До встречи, да, до свидания. Але ми на власні очі бачили, як дане підприємство працює. Чесно кажучи, якщо у фірми все в порядку з документами, то вона не буде приховувати так свою назву. Оскільки, поважаючи себе нормальні фірми, вони висвітлюють інформацію про назву своєї фірми ще на воротах чи на хвіртках своїх підприємств. Власник в назначений ним же день не зустрівся з нами, що дало нам ще більше підстав думати, що він щось дуже сильно приховує. Алло. Алло, Олексій, здравствуйте.
Да, добрый день. Это Андрей, по поводу, мы с вами договаривались в пятницу встретиться по поводу документов по фабрике, вообще узнать, как у вас там с договоренностью с Сэмкивым. С кем? Сэмкив, Богдан Иванович и его жена Валентина, по-моему, я не знаю. Ну, просто на нее договор есть в сельсовете, соответственно, по ним мы проводили расследование, соответственно, вот и хотели бы с вами встретиться, удостовериться, все ли у вас нормально. У нас все окей. Давайте я чуть позже вас наберу, сейчас не буду разговаривать немного. Ну, мы договаривались с вами встретиться. Ну, я сейчас еще в Киеве, говорю, я вас чуть позже наберу. Сегодня встреча будет просто или нет, вы скажите, потому что мы просто, ну, мы не можем на вас опираться. Мы как бы просто будем действовать потом в том формате, о котором мы вам говорили. В каком? Полицию вызывать? Вызывайте. Ну, хорошо. Ну, то есть, ну, вы же понимаете, да, то есть, ну, к чему это ведется? Ну, ни к чему абсолютно. Это частная территория, на которую доступ вы не имеете. Полиция может зайти, а вы нет. Мы не имеем? Нет, конечно. А документы показать? Вообще-то это нечастная территория, у вас договора нету. У нас есть договор. Давайте я вам перезвоню, вы сейчас меня напрягаете. Я говорю, мне неудобно сейчас разговаривать. Вы начинаете накапать на мозг. Дайте мне, говорю, время, я сейчас вам перезвоню. Окей, якщо власник каже, що нам він не збирається показувати документи та не скаже назву свого підприємства, а поліції без проблем, ми вирішили приїхати пізно ввечері та викликати наряд поліції, щоб він їм надав документи. Поліція Бородянка, їдемо до вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Старший лейтенант поліції. Добрий вечір. Будь ласка. Зубович Андрій. Розумію. Ми маємо повне право тільки зайти з постановою суду на частну територію. Ну, ви взагалі-то повинні тут дізнатися, хто тут знаходиться. Установити лічник, це понятно. Слідуюче розкладу. Ви маєте повне право написати заяву, пояснення відносно цього. Ми передаємо, ми патрульна поліція. Перше, у нас немає цих повноважень, щоб займатися оце, відповідні, оці папери передивляться. Для цього є відповідні служби. Вони викупають, що ми тут. Як ви бачите, що якщо ти товаришуєш, ти маєш спільну справу з працівником місцевого самоврядування, то закон тобі просто не писаний. І можна просто не реагувати на законну вимогу журналістів та представників громадських організацій. І тим більше не реагувати на приїзд поліції, попри те, що ти їх бачив через камери спостереження, які встановлені на вході. То це показує лише те, що там не все так добре, як казав нам власник по телефону. На можливі порушення саме підем та пожежних норм, і тим більше трудового працевлаштування працівників. Судячи з вигляду фасаду даного приміщення та прилеглої території, написали заяву поліцію на проведення перевірки на законність дій даного підприємства. І будемо все ж таки надіятися, що дане підприємство має всі дозвільні документи та діє в рамках закону. Бо попри все, ми не маємо ніяких претензій до підприємств, які створюють робочі місця для українців в такий тяжкий для України час. Та коли грубо порушується законодавство України і цьому ще й допомагають працівники місцевого самоврядування, ми нікого не збираємось жаліти. Дану справу ми обов'язково будемо тримати на контролі. Далі буде. Дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь, обов'язково коментуйте та ставте лайки. На все добре!